Перед початком сезону 22-23, за прогнозами аналітичного порталу Опта, шанси Арсеналу на перемогу у чемпіонаті Англії складали 0,1%. У січні ця цифра вже перевищувала 50, що було навіть більше, ніж у Манчестер Сіті. Але підопічні Мікеля Артети не змогли стрибнути вище голови і провалили фінал сезону, подарувавши неймовірній машині Хосепа Гвардіоли титул. Канонірам має бути прикро, враховуючи, що команда більшість часу йшла лідером таблиці. Але навіть за такого результату лондонцям є чим пишатися. Завдяки другому місцю в АПЛ Арсенал повертається до Ліги Чемпіонів, де не грав з весни 2017 року. Чи виграють лондонці титул наступного сезону, ми не знаємо. У цьому ж випуску ми згадаємо, як пушкарі востаннє ставали чемпіонами Англії. Сезон без поразок в англійській прем'єр-лізі. Звучить майже фантастично. Але не для Арсена Венгера. Перший француз заговорив про бажання провести сезон, не зазнавши жодної невдачі, 2002 року. «Ми вирішили, що він збожеволів», – згадував ті часи один із лідерів канонірів Патрік Вієйра. Здавалося, Венгер забув, що грає у найбільш конкурентній лізі світу. Одразу мета не підкорилася. Чемпіонат 2002-2003 виграв Манчестер Юнайтед. При цьому каноніри очолювали таблицю за три тури до завершення змагань. Але у вирішальний момент втратили очки проти Болтона, який боровся за виживання. Команда завершила сезон лише другою, а зухвалі заяви Венгера журналісти згадували йому довго, адже каноніри зазнали першої поразки вже у 10-му турі. Напередодні старту наступного сезону Арсенал витратив на трансфери скромні 7 мільйонів євро. До прикладу, Манчестер Юнайтед не пожалкував на нових гравців 38 мільйонів, серед яких був юний Кріштіану Роналду. А Челсі, в якого розпочалася ера Романа Абрамовича, закупився на шалені у ті часи 150 мільйонів. Новачки Клод Макелеле, Ернан Креспо, Вейн Брідж, Джо Коул були готові увірватися у боротьбу за чемпіонство. За рівнем витрат на нових футболістів, каноніри стали лише 11-ю командою АПЛ. Навіть Портсму та Бірмінгем не цуралися більше вкладати у новачків. Але, як показала подальша історія, Венгер знав, що робив. Арсенал розпочав сезон із 4 перемог поспіль. Перші випробування команду Венгера очікували всередині осені. Протягом місяця пушкарі мали зустрітися із Манчестер Юнайтед, Ліверпулем та Челсі. Кожна з цих ігор мала свій підтекст – історичний або через поточну ситуацію у таблиці. Проте цей етап сезону лондонці пройшли гідно та набрали 7 очок з 9 можливих. Після 9-го туру Арсенал захопив одноосібне лідерство у таблиці, але, як і сезоном раніше, не зміг його втримати до кінця. Декілька нічиїх проти відверто прохідних суперників коштували команді перед стартом другого кола втратою першого місця, яке знову собі забрав Манчестер Юнайтед. Невідомо, чи Арсенал ця невдача мотивувала ще більше, чи Манчестер Юнайтед занадто рано повірив у себе. Але у подальших 9 турах пушкарі взяли неймовірні 27 очок з 27 можливих, у той час як червоні дияволи набрали лише 12 та втратили не тільки перше, а й друге місце у таблиці. Напередодні другої очної битви конкурентів Арсенал вже йшов першим та мав перевагу над найближчим переслідувачем у 9 балів. Перемогти Юнайтед на власному полі не вдалося, але нічиєї вистачило, щоб встановити унікальне досягнення. Каноніри побили історичний рекорд прем'єр-ліги, не зазнавши поразок протягом 30 матчів від початку чемпіонату. Алекс Фергюсон зі своїм МЮ та Клаудіо Раньєрі на чолі Челсі
Це ж попсували нерви Венгеру того сезону. На початку квітня Арсенал вилетів з Кубка Англії після поразки Юнайтед, а за декілька днів каноніри завершили виступ у Лізі Чемпіонів, поступивши з Челсі. Матч проти Ліверпуля за 8 турів до завершення чемпіонату видався особливо важким. Це був вирішальний момент того сезону, згадуватиме Венгер. Після першого тайму Арсенал поступався 1-2, проте завдяки Тієрі Анрі лондонці вирвали перемогу. Хет-трик від французького форварда і фінальний рахунок 4-2. Символічно, що чемпіонський титул Арсенал здобув на полі свого головного ворога із північного Лондона. За 3 тури до завершення чемпіонату каноніри зіграли в нічию з Тоттенгемом на White Hart Lane та стали недосяжними для Челсі і Манчестер Юнайтед. 15 травня 2004 року каноніри перемогли Лестер та отримали нове прізвисько – непереможні. Арсенал став чемпіоном Англії, не зазнавши жодної поразки. За 38 матчів лондонці здобули 26 перемог та 12 разів зіграли у нічию. Закономірно, що після завершення сезону у команді року англійської прем'єр-ліги опинилося одразу 6 гравців Арсеналу. А Тієрі Анрі з 30 голами отримав золоту бутсу та був визнаний найкращим гравцем сезону. Та головним героєм у цій історії був Арсен Венгер, який змусив повірити своїх гравців у те, що інші вважали неможливим. Арсенал став не першим клубом Англії, який провів увесь сезон без поразок. Першопрохідцем був Престон Норт Енд у дуже далекому 1889 році. Але тоді сезон складався лише з 22 матчів, у той час як каноніри витримали дистанцію у 38 турів та не програвали в АПЛ аж до жовтня 2004 року. Що цікаво, перервав цю смугу Арсена Венгера його головний опонент – Алекс Фергюсон. Але це вже інша історія.